З настанням літнього сезону на міських пляжах ніде яблуку впасти. Паралельно зростає кількість нещасних випадків на водоймах області. Від початку місяця на водних об'єктах Прикарпаття загинуло 7 осіб, з них 3 дітей. Про це повідомляють у службі порятунку та інформують відпочивальників щодо безпечного купання. Напередодні надзвичайники здійснили такий рейд на міському озері. Якщо вже людина йде на стихійне місце, перед усім треба, щоб на водний об'єкт йти не на підпитку у тверезому стані. Найсаме більше треба дивитися за дітьми, не бути перегрітому, охолодитися, в воду заходити плавно, не стрибати. Забороняється стрибати всяких дамб. Вир, пошкоджені дамби та швидка течія – місця, де категорично заборонено плавати, наголошують в обласному управлінні ДСНС. Проте такі локації найчастіше манять екстремалів. Школяр Андрій близько 7 років займається плаванням. Переконаний, поради фахівців стануть у нагоді кожному, навіть досвідченому плавцю. Знаю, що не можна запливати за бої, плавати можна тільки в відведених для цього місцях. Добре, що рятувальники проводять такі заходи і нагадують нам правила поводження на воді. Продовж купального сезону служба порятунку проводитиме масову роз'яснювальну роботу у всіх водних об'єктах області. Віра Ковцун, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.